озвучив останню інформацію щодо обстрілу. Можливо, ви знаєте більше, тому що поки заяв від місцевої влади небагато. Ні, у нас, дивіться, інформація поступає до нас дуже, скажімо так, ми не найпершу інформацію отримуємо. Ми дуже, про щодо обстрілів в Запорізькій області, у нас місцеві всі активісти дуже дисципліновані, і тільки коли офіційне повідомлення, тлумачення виходить, тоді ми щось розказуємо. Ну, така у нас ситуація. Дякую. Все ж запитати мав. Стосовно прифронтових, Кам'янське – це фактично прифронтове село, і воно таке не одне. І я, зокрема, бачу, що ви буваєте у таких селищах. В якому стані, зокрема, Кам'янське, якщо вам бувало там, якщо ви там бували? Так. І, зокрема, цікавить Оріхове, теж яке постійно під обстріли ворожі потрапляє. Да, дійсно, мені доводиться протягом місяця півтора об'їжджати всю лінію розмежування щодо Запорізької області. Село Кам'янське – це фактично є лінією фронту, бо пів села під нашим контролем, пів села під контролем ворога. Ну що, Кам'янське – це село, яке повністю знищене, повністю розбите. Там з початку війни нема води, світла, газа. На сьогоднішній день там залишилось в селі проживати декілька десятків людей всього-навсього, і там дійсно дуже небезпечно. На жаль, ми допомагали з тим, щоб вивозити людей тут на початку агресії, на початку війни. Вивозили дуже багато людей через підірване місто, тому Кам'янське дуже нам, скажімо так, знайоме. Останній раз допомагали людині через свої там зв'язки, щоб вона вийшла туди, її все ж таки депортували, і людина просто робила піший перехід по той дорозі життя. І так сталося, що прилетіли касетний боєприпас, і людина загинула. Такі, на жаль, випадки. Там дуже небезпечно, село розбите, сусіднє село Плавні, воно знаходиться географічно захищене за таким пагорбом високим, там залишається близько 80 людей, які проживають, ми їм допомагаємо. Не хочуть ніяк виїжджати, переважно це люди середнього та похилого віку, без дітей, звісно, звідти там всіх дітей, всіх молодих, всі виїхали. Є у нас таке село, не село, а місто Оріхів, воно теж постійно під обстрілами, на жаль, воно розбите вщент, майже всі будівлі, які вище другого поверху, вони зазнали тих чи інших руйнувань. Тобто це повністю знищене місто, як і Гуляйполе. Тобто постійні обстріли. Це щоденні прильоти, обстріли. В Оріхові теж виїхала дуже велика частина населення. Якась кількість населення ще залишилась. Там, наприклад, нещодавно запустили волонтери пункт незламності прямо в Оріхові. Допомагають, підтримують людей. Тому така ситуація. Як аргументують свій невиїзд люди, які залишаються у небезпечних містах? Зв'язок втрачаємо, на жаль, із паном Денисом. Я нагадаю, що Денис Ващук, волонтер, громадський активіст із Запоріжжя. З нами на прямому зв'язку говоримо про наслідки обстрілів, говоримо про життя у прифронтових містах та селищах. Пане Денисе, запитав вас, як люди пояснюють своє небажання чи неможливість виїжджати із небезпечних міст та селищ? Дивіться, для мене це така, можна сказати, і особиста трошки біль, бо дуже багато людей вивозили, буквально уговарювали покидати свої домівки. Навіть сьогодні мав зустріч з тимчасово переміщеними особами, там з того ж Гуляйполя, Оріхова. Кажуть, та от час потепліє, ми поїдемо вертатись. А я був в Гуляйполі на тому тижні, був, я проїжджав його. Кажу, куди ви будете вертатись? Ну, не може бути ваше життя менш цінним, аніж цегла і стіни. Переконував людей не вертатись, робимо все, щоб було забезпечене дозвілля людей, продукти, що ще можна зробити, щоб вони все ж таки були в безпечній території. Ну, якщо дивитись з найкращої сторони, то у людей просто велика любов до рідного міста, у людей велика любов до рідної землі, до рідного села. Вони просто прив'язані, розумієте, все їхнє життя там. Вони будували там свою хату півжиття, жили, будували якісь плани, надії. І фактично дуже велика кількість людей, вона не бачить свого майбутнього без своєї громади, без своєї домівки. Отака правда. Є жителі, навіть таке село Новоандріївка, це буквально лінія фронту за Оріховим, і ми там були, теж спілкувалися з людьми, там бабусі, дідусі залишились. Чого не виїжджаєте?
ну, вони не можуть дати відповідь. Просто вони, ну, не можуть і все, бояться. І бояться залишатись, і бояться виїжджати. Не знаю, така тяжка ситуація, на жаль. Я ще кілька наостанок хочу з вами новин оперативних Запоріжжя і області обговорити. Зокрема, у Бердянську підірвали колаборанта, його житло, окупанти приховують наслідки, шукають виконавців. Пабліки говорять про те, що це був нібито зрадник Сергій Гиренко. До переходу на бік ворога працював він у Бердянському виконкомі на посаді звичайного спеціаліста відділу інформаційно-комунікаційних ресурсів. Після окупації один із перших перейшов працювати на ворога, розділяючи проросійські погляди. Активно агітував інших співробітників виконкому йти працювати на окупантів, погрожував та здавав своїх. А враховуючи, що ви у Запоріжжі або в області, скоріше за все, це люди обговорюють між собою, і ви у своїх колах, можливо, такі історії чуєте. Чи знаєте ви про цього колаборанта і про успішність його ліквідації? Ну, скажу чесно, про Бердянськ, про вибух Бердянську дізнався тільки сьогодні з новин, але щодо взагалі ситуації на окупованих територіях, Мелітополь, Бердянськ, то бути колаборантом там найнебезпечніша професія. Бо буквально їх не... Ми чуємо про вибухи, знаєте, але я чув розповіді від очевидців про те, що колаборантів не то, що підривають, їх просто вирізають. Фактично вирізають. І зараз, наприклад, в Мелітопольському районі, там біля Мелітополя, патрулі вже не з двох або чотирьох солдат. Вони 10-12 солдат виділяють на один патруль. Саме із-за страху і частих нападів на патрулі, на колаборантів. І, на жаль, ми всієї інформації не знаємо. До нас доходить тільки те, що було гучно, чутно, да, і нельзя приховати. Але там дійсно діє потужний партизанський спротив. Дуже багато людей, які не люблять і не чекали там Росії, і роблять все, що можуть на тій території. Останнє питання на роздуми. Попрошу коротко, зовсім мало часу маємо. Проголошення росіянами окупованого Мелітополя центром Запорізької області, яке сталося певний час тому. Як ви вважаєте, Росія, ми можемо сказати, що вона зламала зуби об Запоріжжя? Тому що не чекала, поки захопить місто, аби воно залишалося центром у вже окупованій території, а оголосила таким Мелітополь. На вашу думку, чому? Того, що у них вже нема сили, розумієте, деяка інформація каже, що буквально всі снаряди пішли на схід, да, на Бахмутський напрямок, Авдіївський напрямок, і на сьогоднішній день те, що я чув, що видають буквально по 6 снарядів на артилерійську установку на Запорізькому напрямку, тобто фактично вони істощились, нема сили, нема чим нападати. І дійсно ці наші міста Кам'янське, Оріхів, Гулейполе, там буквально вони уперлись в них і все. І ці міста наші устояли. Звісно, дуже кумедно виглядала ситуація, коли приєднали Запорізьку область до, якоби приєднали, да, без Запоріжжя. Дуже цікаво. То вже хай перейменовують на своїх картах, там, не знаю, Мелітопольська. Це не має жодного змісту до нас. Тому думаю, що вони зламали не тільки об Запоріжжя, вони зламали зуби об всіх українців, об Збройні Сили України, об наших хлопців і об наш народ героїчний. Тут немає тільки запорізької заслуги. Пане Денисе, дякую вам за розмову, дякую за те, чим ви займаєтесь і за вашу допомогу мирним жителям, військовим нашим. Дякую за ваш час. Денис Ващук, волонтер, громадський активіст Запоріжжя. Був із нами, ми ж рухаємося далі.